На районному стадіоні «Колос» провели останній тур чемпіонату області з футболу серед юнацьких команд, де вирішувалося перше місце чемпіонату. Відтак, в напружених поєдинках перемогу з рахунком 2-0 здобули вихованці тренера Олександра Ніколайчука, які грали із білоцерківською зміною. У суботу проходив чемпіонат області з футболу серед дорослих. Зустрічалися ФК «Любомир» і команда з Ірпеня. Господарі поля програли з рахунком 4-6. І вже стартував районний літній турнір з футболу. Заявлено 5 команд. Перший тур відбувся у суботу 8 червня на футбольному полі села Попружна. Команда «Сузір'я Попружна» грала із командою 20-й легіон. Господарі поля перемогли з рахунком 8-2. Другу гру провели «Агрофорт Брилівка» і «Поліроагро» село Любча. Перемога за «Поліроагро» з рахунком 3-5. Наступна зустріч відбудеться на футбольному полі села Розкішна 15 червня. О 10:00 розпочнуть гру команди 20-й і «Поліроагро». А об 11:30 розпочнуться футбольні баталії між командами «Дружба Ставище» і «Агрофорт Брилівка».